12-й сезон «Битвы экстрасенсів» в Україні триває. Відома акторка Тетяна Васильєва в ролі папараці сфотографувала наших учасників, коли вони про це навіть не підозрювали. Чи зможуть ясновидці за енергетикою цих фото знайти фотографа у центрі столиці? Женщина більше 60 лет идет. Она стоит за чьими-то большими плечами. У меня есть Лёшка, любимый человек, вот так же у неё это любимый человек, который её оберегает. Тетяна каже, що була одружена двічі і більше заміж не збирається. Але хто тоді цей чоловік із широкими плечима? Садальський. Я його зову Сюся. Це самий мужской мужчина із всього, що у мене було. Я з ним як за кам'яною стіною. Він перший мужчина, який не дає мені платити. Він платить сам. Це просто неймовірно. Про свої почуття до партнера по сцені Тетяна ще ніколи не говорила. Парочка запевняла журналістів, що між ними лише дружні стосунки. Ділорам, ну на самом деле ви відкрили нам тайну этой женщины. А, вон зонт этот. Вот такой зонт я видела. У вас осталось 30 секунд. Павел, какие 30 секунд? Я не успею до перехода. Дилорам, перестой, куда? Назад, назад! Дилорам, вы что творите? Стойте! Мало, бежим, бежим. Вот он же зонт этот, вот он! Дилорам, время истекло, и вы не прошли испытание. Да вот же зонт, но сидеть здесь я точно знаю. Да, да, да. Я здесь. Она нашла. Как всегда, я подхожу к тому, что надо, получается, и сразу у меня заканчивается время. Да что же это такое? Фу, блин, да ну вас в баню всех, блин. Мне уже все нервы вымотали. Ну все, она моя подруга. Дадите мне ее телефон. Тем более, что мои подруги все уже сгинули. Ну, Паша, ну ты очень строгий. Я вот хотела на тебя немножко пожаловаться, тебе же. Жалуйся. Ну, потому что Дилорам, как она чудесно шла, как она рассказала о Татьяне Васильевой то, что вообще никто не знал, что у нее роман со Станиславом Садальским. Я когда это узнала, я просто, ну, я не знаю, я в шоке была. Вот, девочка подходит, заканчивается 15 минут, она подошла, и ей нельзя войти. Ну, разве так можно? Ну, нельзя же быть все время таким строгим. Можно. Потому что у нас проект называется «Битва экстрасенсов». А не все будет добре. Я згоден, правила є правила. Хоча, якщо чесно, мені теж на секунду захотілося дати Дилорам ще час. Вона так само віддано йшла до мети. Остання учасниця битви не встигла знайти нашу зіркову гостю. Але з цим надскладним випробуванням таки впоралися троє екстрасенсів. Бенедикт Лафлер, Еліна Гофман та Валентина Личагіна. За енергетикою фотокартки вони відшукали в місті людину, яка її зробила. Я бачила, як вони працюють. Це сумасшедше напряження. І вони змогли справитися з цією задачею. Їм тільки можна, я не знаю, поклонитися низько. Ясновидці готуються до наступного завдання. Однак чомусь виглядають збентеженими. Ребята, де лама? Ми його ждали, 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 його нету, нету, але ми і самі вирішили поїхати. Як з'ясувалося, на випробування екстрасенси прибули не у повному складі. Не вистачає завжди спокійного і врівноваженого монгольського лами. Я його не бачив. Я теж його не бачила. Телефон ясновидця поза зоною досяжності. Тож ми одразу вирушили на його пошуки у готель. Однак те, що ми там побачили, не очікував ніхто. Давайте попитаємося позвонити йому в номер. Не беру трубку, давайте пройдемо в номер. Нікого нет, ключ лежить. У кімнаті ані лами, ані його речей. Куди подівся ясновидець? Вчора бачила. Було вчора, жив у нас. Давайте, можливо, подивимося по камерам. Може, він виходив, я просто пропустила. Давайте подивимося. Так, да, дійсно, виходив. А коли?
Около 4 утра. С чемоданом. То есть он с вещами? Убегал, да. Как так получилось? Никто его не видел. Це просто неймовірно. Куди о 4:00 ранку вирушив ясновидець? І чому нікого не попередив? Невже він і справді від когось тікав? Чи у такий спосіб вирішив покинути проєкт? Я не думаю, що він просто так їхав. Що трапилось, я не знаю. Я чувствую, що щось нехороше случилось. Я не знаю, що случилось, але в останнє час він був якийсь странний. Во-первых, він так впевнений, що був обеспокоєний. Взагалі, мені кажется, у нього було плохое настроєння. Він як був і потім ісчез, словно испарился. Я боюся, що його десь утримують. Ви пам'ятаєте, що минулого тижня ми всі, чоловіки та жінки, вирішили зробити ритуал, щоб з'ясувати, хто робить підклади у готелі. Ми його зробили. І тепер ні з того, ні з сього. Лама зник. Я вважаю, що тут все зрозуміло. Що трапилось? Куди зник монгольський ясновидець? Ми надіслали запити до столичних вокзалів та аеропортів, у місцеві відділки міліції, зателефонували до лікарень та моргів. Жодної звістки. Пошуки тривають. А доки ми робимо все можливе і неможливе, щоб з'ясувати, де знаходиться екстрасенс, учасники битви приступають до другого випробування цього тижня. І зараз на них очікує розслідування однієї з найзагадковіших кримінальних справ минулого десятиліття. Тринадцятирічна дівчинка йшла в гості до бабусі і посеред білого дня у самому центрі міста зникла. Улюблена онука наче крізь землю провалилася. Що трапилося, з'ясовують ясновидці. Грудень, 2005 рік. Житомирська область, районний центр Малин. На вулицях, у школах, на робочих місцях, у всіх засобах масової інформації – говорять тільки про одне. Куди зникла 13-річна учениця 7-го А-класу Маргарита Лісовська? Маргарита ушла в школу. Це був останній раз, коли я її бачила. О 14:30 після 6-го уроку школярка пішла в гості до бабусі. Але старенька її так і не дочекалась. Ужасну тривогу почувствовала, коли вона не прийшла. У нас таких прецедентів не було. Від школи до бабусиного дому 20 хвилин пішки. І ось на цьому відтинку шляху, у найбільш людному місті Малина, біля автовокзалу, посеред білого дня, дитина наче розчинилася у повітрі. Вона не дійшла додому якихось 400 метрів. І що вражає, не знайшлося жодного свідка її зникнення. І до сих пор не можна зрозуміти, що це було. И как это могло случиться на таком маленьком отрезке пути? Это был шок. Ждали, думали, надеялись, что вернется. Рідні не знали, що й думати. Що з дитиною? Де вона? Може, її тримає в полоні якийсь педофіл? Чи, можливо, її вивезли в інше місто або країну? Чи взагалі продали на органи? Маленьке містечко охопив жах. Ну, люди были очень испуганы, все держали какие-то подручные средства вооружения, это топоры, ломики, молотки, все, чем можно было защитить семью. До пошуків правоохоронці залучили усіх. Повідомили всіх учнів і всі класи, всі, хто міг якусь інформацію принести, то вони доводили до представників міліції. Маленчани самі прочисували територію. Прилеглі поля, лісопосадки, яри. Кожен метр в радіусі 5 кілометрів від міста. Та все дарма. Це дуже ужасно. Те, що відбувало, і волонтери підключались, ну, як-то в пресі печатали. Так минуло цілих 5 місяців. Доки одного квітневого ранку рідним Маргарити не повідомили жахливу новину. На этом месте 5 апреля 2006 года был обнаружен труп Лисовской Маргариты. Это участок поля между городом Малин и селом Слободка. Расстояние до города Малина около 4 километров. Расстояние до села Слободка порядка 1,5 километров.
Взимку це місце непрохідне. Місцеві починають ходити там тільки після того, як сходить сніг. Навесні житель сусіднього села пішов у лісосмугу за березовим соком. Тіло дівчинки знайшов його собака. Странно то, что когда пропала девочка, эта территория безрезультатно прочесывалась и милицией, и местными жителями. А это может означать, что либо тело не заметили, что маловероятно, либо его подбросили туда позже, чтобы спрятать. Вопрос, когда и где была девочка, пока ее искали. Кто, где, когда и навіщо убил семикласницю? Минуло уже 7 років, а відповіді на ці запитання правоохоронці дати не можуть. В ходе следствия не удалось установить время наступления смерти Маргариты, место убийства и его мотив. В ходе проведения судмедэкспертизы удалось выяснить только то, что смерть наступила вследствие открытой черепно-мозговой травмы, нанесенной в область лобно-височной доли черепа. Трудности в расследовании этого дела связаны с тем, что с момента смерти девочки до ее обнаружения прошло 5 месяцев. Возможные следы на нем и на вещах исчезли. Перенести это очень тяжело. Хоронить не было чего. Закритые гроби, там уже только косточки били. Что за нелюд міг позбавити життя невинну дитину? Сволочь. Хіба ж таке можна робити? Не дай Боже, щоб ще з кимось таке трапилось. Мама Маргарити і досі не може спокійно спати. Убивця її улюбленої доньки на волі. Жінка виховує ще одну, молодшу донечку Аню. Это очень тяжело. Каждый день, отпуская ребенка куда-либо, думать о том, что кто-то ходит, кто может совершить такое жестокое убийство. За допомогою Яна звернулася до найсильніших ясновидців світу. Адже сподіватися їй більше немає на кого. Я не хочу допустить то, чтобы гибель моей дочери осталась безнаказанной. Я вернуть своего ребенка не могу, но хочу наказать тех, кто это совершил. За цю заплутану справу беруться учасники 12-го сезону битви екстрасенсів в Україні. Здравствуйте. Здравствуйте. Вот на этом поле произошла жестокая трагедия. И хотелось бы узнать, что здесь случилось и кто виной этой трагедии. Мати загиблої зустрічає наших учасників на полі, де знайшли тіло її дочки. Смотрите на меня, хорошо? Хорошо. Я вижу девушку небольшого такого роста. Волосы вот так спадают, такие светлым светом. Глаза такие тоже светлые, добрые глазки. Помню глаза, красивые глаза. Она очень внимательно всегда смотрела. Если разговаривать с вами, такая добрая девочка была. Весела. Бывало даже такое, просто что-то принесе из дома. Какие-то конфетки, бывает, один серед рока вивчала конфеты. Я думаю, вона б могла на когось хорошого вивчитися, може, даже могла б і на вихователя піти. Все своє внутрішнє состояние викладає в своїх руках. Смотрить на себе. Вот. Вот так. Вот в своїх руках. Вот. Налепила із пластилина. Це були якісь сказочні герої, герої мультфільмів. Енергетика дуже сильна, прям іде. Я вижу ее ноги, выходящие из дому. Она выходит вот порог, уходит, уезжает, получается. Того фатального ранку Маргариту та ее молодшую сестру Аню до школы відвезли батьки. Утром увезли в школу, а на вечер не вернулась. Согласно материалам дела, Маргарита в тот день была на уроках, которые закончились в 14:15. Она хотела куда-то, видимо, пойти, может, в гости, может, к бабушке своей.
Я увидела, когда девочка выходила со школы, она была такая довольная, жизнерадостная. И такая, ну, в припрыжку выходила со школы, да. А потом я увидела женскую руку, которая ее вот так схватила. 2:15 заканчивается у нас шестой урок. Угу. Это где-то 2:30, она еще в школе была. А потом зашла за ней девочка с параллельного класса, они там недалеко где-то жили. И они вдвоем ушли. А как звали девочку? Оксана. Она говорила. Просто они шли и разговаривали, дошли до автобусной. Оксана зашла там в какой-то магазинчик, а Рита пошла дальше. Именно на этом месте подруга Маргариты Лисовская, Оксана, видела погибшую в последний раз. Маргарита шла от автостанции в направлении дома своей бабушки по левой стороне дороги. До дома девушке осталось пройти около 400 метров. Что сталося с Маргаритою на этом коротком відтинку шляху? Я вижу руку, рука такая, которая ее хватает и вот ведет. Но при этом ведет почему-то обманом каким-то образом. Ну, обманывает. Це просто неймовірно. Невже вбивця жінка? Як з'ясувалося, слідство розглядало цю версію і ґрунтувалося при цьому на свідченнях подруги, з якою дівчинка поверталася додому. Она увидела, что впереди ее идет Маргарита, к которой присоединился еще один человек, это женщина. Вот знаете, вот уж теребит, вот что-то на ушах было. Вот. У нее были сережки. А в тот момент, когда ее нашли, ее не было. На Маргарите в момент обнаружения ее останков действительно не было золотых сережек, которые она носила не снимая. Поэтому версия убийства с целью ограбления имеет право на существование. У це неможливо повірити. Невже дівчинку по-звірячому позбавили життя лише через золоті прикраси? Але хто це зробив? Що за жінка? Хто ця жінка, яка, по словам свідкиниці, підійшла до Маргариті, неізвісно. Оксана не змогла описати її більш детально, так як було слишком далеко. Кроме того, со временем она начала сомневаться, что видела в тот вечер именно женщину. Возможно, это был мужчина невысокого роста или подросток. До справи береться ісландський нумеролог Бенедикт Лафлер. А тим часом починається сильний дощ. Невже це якийсь знак? Щось тут не те. Енергетика місця, її не вистачає. Дівчинку знайшли не тут, адже так? Так, це правда. Я хочу пройти далі. Так, звісно, я вас проведу туди. Мама дівчинки зустрілася з ясновидцями за 100 метрів від місця, де знайшли тіло її доньки. Звідси воно не проглядається, адже навколо висока трава. Але зараз екстрасенс прямує саме туди. Я відчуваю, що вам дуже тяжко тут бути. Вибачте, але це необхідно, аби з'ясувати, що саме сталося. Я відчуваю, що вона лежала ось так. Я хочу лягти так само, аби считати більше інформації. Правильно указав позу, в якій було знайдено дочку. Я відчуваю кров. Тут скрізь була кров. Я бачу, як вона намагається боронитися і не може. Її хотіли зґвалтувати. Саме тому відвели так далеко, у відокремлене місце. Так як тіло Маргарити сильно розложилось, в ході судмедекспертизи не вдалося встановити, була ли дівчинка знасилована. Кроме того, при внешнем осмотре одежды и тела девочки, следов борьбы и повреждений, которые бы свидетельствовали об изнасиловании, выявлено не было. Але что это означает? Девчинку не гвалтували? Тоді с якою метою її привезли сюди? И что тут відбувалося? Її убили. И я відчуваю, що це якось стосується вашого чоловіка. Це просто не вкладається в голові. Невже до загибелі дівчинки причетний її батько? Я бачу, що незадовго до зникнення Маргарити з вашим чоловіком трапилося щось дуже погане. Да, во время роботи муж попав в аварію, аварія з летальним ісходом була. Батько працював водієм вантажівки.
якось утомлений після відрядження повертався додому. І на неосвітленій ділянці дороги збив мотоцикліста. Це сталося за 3 місяці до зникнення дівчинки. Чоловік погиб. По факту ДТП було возбуждено уголовне діло і проведено слідство. Состоявся суд, в ході которого отец Маргариты был обвинен в нарушении правил безопасности дорожного движения, повлекшим смерть потерпевшего, и приговорен к 2 годам лишения свободы условно. О, Господи! Цей загиблий чоловік! У нього була сім'я, я бачу жінку поруч із ним. У нього була жена. Ця жінка ненавидить вашого чоловіка через аварію. Вона думала про помсту і хотіла, аби ваша родина так само зазнала важкої втрати. Вона може бути причетна до смерті вашої дочки. Да, ми думали об этом не один раз, і много було предположений, но к чему-то конкретному, на чём-то, на кого-то обвинить предположительно мы не могли. Правоохранители проверяли эту версию. У женщины есть алиби. И, следовательно, к убийству Маргариты она не может быть причастна. Ваша донечка зараз поруч з нами. Можливо, ви хотіли б їй щось сказати? Только прости. Пускай простит нас. Вона говорить, що це не ваша провина. Я думаю, це просто перед нею. Маргарита, уходя в школу, просилась відпустити її на кружок бісера плетіння. Я настояла на тому, щоб вона не пішла туди, а пішла, пойде на наступний день. Можливо, якщо б я не настояла так, она не шла бы той дорогой, не встретила бы того человека, и это все бы не случилось. Что сталося із 13-річною школяркою дорогою додому бабусі? Кого зустріла вона на цьому шляху? Зараз це спробує з'ясувати провісниця долі з Індонезії. Я бачу поруч із дівчиною її сестру. Вона дуже любила її за життя, але навіть після смерті чомусь турбується про неї. Вона хвора? Молодша сестричка Маргарити хвора на астму. З дитинства їй потрібен постійний догляд. У першій половині дня з нею зазвичай сиділа мама, а в другій – Маргарита. Бачу картину, від якої сльози навертаються. Дві дівчинки. Одна на ліжку, інша поруч, тримає її за руку. Були такі случаї, коли навіть попадає в лікарню, Маргарита ложилась вместе з нами і була на протяжении всього періоду. Дівчинці здавалося, що якщо вона ні на секунду не відпустить руку сестри, то врятує її життя. Однак своє життя вона не змогла вберегти. Я бачу, що її знайшли десь поруч. Вона одягнена, але якихось речей не вистачає. Я не бачу верхнього одягу. І це не єдина річ, яка зникла. Коли знайшли тіло дівчинки, на ній не було куртки, в якій вона пішла в той день в школу, а також школьної сумки з усіма тетрадями і учебниками. У міліції виник резонний вопрос: куди ділися ці речі? Мені чомусь обпікає руки. Це може означати, що їх спалили. Речі Маргарити відшукали за 1,5 кілометра від місця, де було знайдено тіло, у напрямку Малина. Согласно матеріалам уголовного діла, саме на цьому місці, недалеко від дороги, під мостом, були обнаружені остатки учебников и дневника. Остатки предмета, похожего на куртку Маргариты Лисовской. Кроме того, были выявлены следы химического вещества, похожего на бензин, которым, скорее всего, поджигали вещи. Я зрозуміла. Все. Нарешті. Те, що сталося з вашою дочкою, це випадковість. Її не планували вбивати.
Но это был кто-то один или это было несколько человек? Я бачу двох або трех людей. Знала ли она тех, кто это сделал с ней? Так, вона їх знала. А за що це зробили? Я бачу, що незважаючи на те, що ваша дочка була дуже доброю, відкритою дитиною, в школі її чомусь не любили. Можливо, тому що вона не така, як інші. Да, вона не пила і не курила, тому вона не ходила в компанії. Наверно, тому що вона така бездомашня, така дівчинка. Дівчатці чи бісили, чи що, цеплялися до неї. Она отличалась вот от всех детей тем какой-то замкнутостью в себе. Она занята своими мыслями. Если в классе есть ребенок, который хоть чуть-чуть чем-то отличается, обязательно найдутся такие, которые будут клевать. Могли вот толкнуть, тетради сбросить с парты, запрятать рюкзак. Я відчуваю, як вони хочуть познущатися з неї. Забирають її рюкзак, стягують з неї куртку. Вона у розпачі, намагається все це повернути. Але, о Боже, я бачу кров. Її сильно штовхнули. Вона падає і вже не може піднятися. У це не сила повірити. Невже таку страшну розправу над дівчиною могли вчинити школярі? Одразу після реклами ясновидці відчувають те, що майже 7 років залишалося таємницею. Вижу шпагу символіку. Я вижу, як от реку крові. Не один. Їх не троє, не четверо. І ваша донька не єдина жертва. Найголовніша інтрига тижня. Чергове засідання журі. Пристрасті розпалюються. На этой неделе мужчины проявили себя хорошо. Чем женщины, то хуже. За все это время моей душе вот стало как мама. Іване, журі вирішило, що ви маєте покинути проект.